У Молотку Віланівецької громади запрацював літній військово-патріотичний табір «Подільсько-Волинська Січ». У перший день для учасників провели майстер-клас із сироваріння. Готували моцареллу. Тягни туди. Тягни. Легенько тягни. Тягни. Тепер знову докупи. І знову тягни. Враження вічіські. Я була ще минулого року. Тут було дуже чудово, емоцій куча. Розказують нам про історію, розказують про Україну, розказують різні цікаві речі, які дійсно потрібно знати. Бонжужна табору Ольга Майструк бере участь у літньому таборі вдруге. Дівчина розповідає, що цьогоріч зібрали 120 дітей із 9 областей України. Ну, вони тут дуже сильно якось згуртовуються разом, там і пісні, і якісь завдання виконуємо. Ну, тобто для них не було поділу, там, що ми там західної, східної України або там вікові категорії. Вони всі разом дружно посиділи. Табір організували громадська організація «Десантно-козацький рій» та благодійний фонд «Подільсько-Волинська Січ». Керівник Володимир Мосейко каже, що перше таборування триватиме до 28 червня. Плануємо провести ще 4 таких таборування. Цього року, щоб по максимуму оздоровити, здружити дітей. Я думаю, що за тими дітьми майбутнє, а коли діти тут подружаться і з Луганщини є, і з Одещини, і з Миколаївщини, це ні один ворог, ні одна пропаганда не може їм сказати, наскільки тут страшні живуть люди на Заході. На проведення табору «Подільсько-Волинська Січ» цьогоріч витратять майже 250 тисяч гривень, каже Володимир Мосейко. За його словами, це гроші меценатів із-за кордону. Діти за табір не платять. Прийматимуть дітей до вересня. Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Діана Федорук, Вікторія Стрілець. Новини на Суспільному. Тернопільщина.